У 2021 році до України було ввезено 8993 електромобілі. А у 2023 році вже 37953 електромобілі, тобто в чотири рази більше, 10% всіх автомобілів, завезених в Україну в 2023 році, були електромобілями, незважаючи на окупацію частини країни, значну кількість населення, що виїхало за кордон, та економічні труднощі, попит на електромобілі про продовжує зростати на це, впливають високі ціни на пальне, які змушують автомобілістів шукати більш дешеві альтернативи, і навіть загроза блекауту не зупиняє людей за перші два місяці 2024 року в Україну було ввезено 8026 електромобілів, що становить 14% від усіх автомобілів, ввезених до країни, або у 8 разів більше порівняно з аналогічним періодом 2021 року. Найближчим часом на українських дорогах з'явиться 100-тисячний електромобіль. Зарядна інфраструктура в країні не встигає розвиватися такими ж швидкими темпами. Саме тому, у 2024 році, в п'ятірку найперспективніших бізнес-ідей в Україні увійшло будівництво власної мережі зарядних станцій для електромобілів. Будівництво однієї АЗС коштує сотні тисяч доларів, а отримання дозволу на її зведення та реєстрацію займе май майже два роки. Водночас, мінімальний поріг для входу в бізнес із зарядними станціями для електромобілів становить 2000 доларів і потребує мінімальної кількості дозволів. Давайте в цьому відео спробуємо розібратися, наскільки перспективна ця бізнес-ідея. Постараємося бути максимально чесними, не будемо розповідати про космічні прибутки з першого дня, а навпаки, поговоримо про різні витрати пов'язані з цим бізнесом, про які не прийнято згадувати у рекламних роликах. Для прикладу візьмемо найбільше. Більшу в Україні мережу зарядних станцій Єва Чарджерс, ця компанія займається виробництвом зарядних комплексів, продає їх у 12 країн світу, підготовлює локації, встановлює станції, забезпечує сервісне обслуговування та білінгові послуги. Також компанія має власну мережу працюючих станцій, і саме дані по них ми будемо використовувати. Власники зарядної станції заробляють на перепродажу електроенергії. Наприклад, якщо 1 кВт електроенергії для бізнесу. В Україні коштує 6 гривень, то продається на зарядній станції змінного струму. Вже по 12 гривень, тобто 6 гривень це прибуток власника станції. На зарядних станціях постійного струму ціна складає 15 гривень за кіловат. Проте на зарядках постійного струму втрати електроенергії становлять 3%, тому ціна вища. Чистий прибуток становить приблизно 8 гривень з кіловату. Ціни можуть бути застарілими на момент перегляду цього відео. Тепер для прикладу візьмемо популярну модель зарядної станції змінного струму Єви Чарджерс і з'ясуємо, через скільки вона обладнає. Купиться айстейшн з трьома конекторами коштує приблизно півтори тисячі доларів. Проте тільки придбати обладнання недостатньо для того, щоб розпочати бізнес. Потрібна локація для встановлення зарядної станції, і до її вибору необхідно підійти дуже відповідально. Локація повинна бути добре доступною. Бажано, щоб поряд були потенційні клієнти. Важливо також, щоб локація мала необхідні енергетичні потужності, оскільки не в усіх місцях є потрібна напруга. Для для встановлення зарядних станцій найпопулярніші місця для встановлення зарядних станцій змінного струму це автостоянки поряд із житловими будинками, паркінги житлових комплексів, кінотеатри та готелі тобто місця, де люди залишають свої електромобілі на досить довгий час. Після того як ви знайшли потрібну локацію, потрібно отримати дозвіл на встановлення станції. Якщо це приватна територія, необхідно отримати дозвіл від власника та оформити. Проект станції, як правило, з власником можна домовитися про орендну плату в розмірі однієї гривні за кожен використаний кіловат. Якщо це міська територія, станцію треба оформити як малу архітектурну форму, що коштуватиме 4 тисячі гривень, а також платити оренду за один квадратний метр міської землі в залежності від міста 100 або 150 гривень на місяць. Процес реєстрації схожий на реєстрацію кіоску. Після отримання всіх дозволів потребує. Потрібно змонтувати станцію на новій локації, вартість встановлення станції може бути різною, але в середньому це приблизно 500 доларів. У цю суму входить доставка станції до локації та її встановлення, прокладка силових кабелів та за необхідності встановлення бетонної подушки. Довжина силових кабелів залежить від локації. Також кабелі для зарядних станцій змінного струму мають меншу товщину, ніж для зарядок постійного струму, що впливає на їхню вартість. Тому, якщо власне, Планує в майбутньому встановити більш потужну станцію, треба заздалегідь подбати про товщину кабелю. Звісно, кабель більшої товщини буде коштувати дорожче, але це дешевше, ніж прокладати його двічі. Треба пам'ятати, що чим довший кабель, тим більше втрата електроенергії, тому станцію треба встановлювати якомога ближче до джерела струму. Також важливо враховувати, що товстий кабель має менші втрати, ніж тонкий. На вартість установки впливає територія, по якій будуть прокладатися кабелі. Якщо це ґрунт, то копати. Дуже легко, але якщо асфальт або тротуарна плитка, то їх доведеться знімати і потім відновлювати. Швидкість, з якою станція почне приносити прибуток, залежить від обраної локації. Якщо станцію встановлено на паркінгу, де два або три електромобілі щодня заряджаються на 20 або 30 кВт, ви можете одразу отримувати прибуток. Однак іноді потрібен час, щоб електромобілісти дізналися про станцію, звикли до неї та сформували клієнтську базу. Для зарядних станцій, Станцій змінного струму вважається нормальним, якщо на них проходить 3 або 4 зарядні сесії на день. Наприклад, чотири Nissan Leaf за добу зарядилися по 20 кВт, або 2 Nissan Leaf по 15 кВт і одна Tesla на 50 кВт. У середньому на такій станції за добу споживається 70 або 80 кВт. Якщо власник станції з 1 кВт отримує 6 гривень, що по сьогоднішньому курсу дорівнює 15 центів, то 80 кВт використано. Електроенергії на добу принесуть 12 доларів прибутку з цієї суми. Потрібно відняти комісію Єви Чарджерс, яка складає 5%. До речі, це найнижча комісія на українському ринку зарядних станцій. У інших компаній вона становить від 10 до 25%. Виникає питання: а за що саме оператори білінгових систем беруть комісію? Ви сплачуєте Єві Чарджерс 5% комісії за використання програмного продукту, який є найбільш розвит? Не та популярним на ринку, крім того, на відміну від конкурентів, Єва Чарджерс надає додаткові послуги з обслуговування станцій, моніторингу, звірки звичайних лічильників на локаціях та оплати електроенергії, виконуючи фактично всю операційну роботу за власника станції, що суттєво полегшує ведення вашого бізнесу. Білінгова система дозволяє автоматично виплачувати кошти щодня завдяки синхронізації з еквайринговою системою. Еквайринг це ліцензована фінансова. Установа, схожа на банк, яка здійснює перекази з кредитної картки платника на рахунок власника станції, завдяки глибокій інтеграції та унікальному рішенню спліт платіж автоматично розподіляє одну оплату на кілька платежів, наприклад, 5% роялті за використання програмного продукту. 47,5% це чистий прибуток власнику станції, та 47,5% це оплата. За електроенергію ці та інші можливості надає білінгова система Єва Chargers, яка використовується по ліцензії від американської компанії Charger System. Використання серверів та програмного продукту коштує власнику всього 5 доларів на місяць за кожну працюючу онлайн зарядну станцію, та 5% комісії за використання програмного продукту. Ще одна витрата, яку потрібно врахувати, це податки. Ви можете оформити ФОП або іншу форму бізнесу, яку Оберете таким чином, з 12 доларів, які ви отримали від зарядки, залишається приблизно 10 доларів чистого прибутку на день, що складає 300 доларів чистого прибутку на місяць з однієї зарядної станції змінного струму на три конектори. Відповідно, окупність станції, вартість якої становить півтори тисячі доларів, займе приблизно 152 дні. Але бувають випадки, коли зарядна станція може не приносити таких прибутків, наприклад, якщо її встановили у менш популярній локації. Що робити в такому випадку? Якщо чистий прибуток складає в середньому до 6 доларів на добу, то не варто хвилюватися, адже ви заробляєте від 180 доларів на місяць, що означає, що станція окупиться за рік і далі приноситиме чистий прибуток. Кількість електромобілів зростає щороку, тому попит на зарядні станції також збільшуватиметься. Людина, яка зараз лише розмірковує. Над купівлею електромобіля, побачивши нову зарядну станцію у зручній для себе локації, скоріше наважиться придбати авто, знаючи, де його можна буде заряджати. Це призведе до зростання прибутку власників станцій. Якщо зарядна станція приносить дуже низький прибуток, це означає, що локація була обрана невдало. У такому випадку ми рекомендуємо знайти кращу локацію та перевстановити станцію. Це призведе до певних витрат, проте, якщо нова локація виявиться вдалою. Вони швидко окупляться. Бувають випадки, коли зарядна станція окупилася за півроку і кожні наступні півроку приносить 100% чистого прибутку. Тоді за наявності достатніх енергетичних потужностей можна спробувати встановити більш потужну станцію з більшою кількістю конекторів. Досвідчені власники мереж зарядних станцій часто встановлюють станцію змінного струму для перевірки потенціалу локації. Якщо локація виявляється вдалою, вони замінюють її на потужнішу швидкісну зарядну станцію при цьому силові кабелі заздалегідь прокладаються з запасом потужності, а зарядна станція змінного струму переїжджає на нову локацію для тестування її потенціалу. Тепер давайте розглянемо, які прибутки можна отримати від встановлення швидкісних зарядних станцій постійного струму. Головна відмінність від станцій змінного струму полягає в тому, що в них встановлено обладнання, яке відразу перетворює змінний струм на постійний, дозволяючи електромобілю заряджатися на то швидше зарядна станція постійного струму коштує значно дорожче через велику кількість дорогого обладнання та складну конструкцію. Однак, перевага в тому, що швидкісна зарядна станція може кожну годину заряджати більше кіловатів, ніж зарядна станція змінного струму за добу. До того ж, 1 кВт електроенергії зазвичай власники станцій продають на 50% дорожче ніж на станціях змінного струму. Швидкісні зарядні станції зазвичай встановлюють у місцях, де люди проводять короткий період часу, таких як торговельно-розважальні центри, супермаркети, кафе. Людина виходить за покупками на 40 хвилин, ставить машину на швидкісну зарядку, повертається і їде. Для таких локацій ідеально підходять зарядні станції постійного струму потужністю від 40. До 160 кВт на годину. Найпопулярнішою зарядною станцією такого типу є Advanced DC Charge Complex. Раніше найбільш ходовою була комплектація на 40 кВт, а зараз на 120 кВт, оскільки обсяг акумуляторів постійно збільшується. Можна сміливо сказати, що Advanced DC Charge Complex є найпопулярнішою швидкісною зарядною станцією в Україні. Вона має три швидкісні конектори DC і один конектор змінного струму, тобто на ній. Одночасно можуть заряджатися до чотирьох електромобілів залежно від потужності. Комплекс коштує від 8,5 тисяч доларів за 40 кВт до 18,5 тисяч доларів за 160 кВт. Найпопулярніша комплектація коштує 15,5 тисяч доларів за 120 кВт. на такій зарядній станції. За добу може відбутися від 10 до 15 зарядних сесій. Наприклад, ми спостерігаємо, що електромобілі біля супермаркету заряджаються у середньому. По 20-30 хвилин споживаючи від 20 до 40 кВт. В результаті отримуємо приблизно 400 кВт на добу з прибутком у 8 гривень за кВт, що становить 20 центів. Множимо на 400 кВт і отримуємо 80 доларів на добу. Якщо ж локація менш популярна і на ній заряджаються лише на 300 кВт, прибуток складе 60 доларів на добу. Після відрахування комісій та податків залишиться 50 доларів чистого прибутку. Множимо цю суму на 30 днів і отримуємо півтори тисячі доларів на місяць. Таким чином зарядна станція окупається менш ніж за рік, що робить цей бізнес надзвичайно вигідним. Ці цифри є приблизними, оскільки бувають сезонні коливання. Наприклад, взимку через холод акумулятори розряджаються швидше та потребують більше енергії на обігрів, тому прибуток в цей період максимальний. Навесні та восени електромобілі споживають найменше електроенергії, а влітку витрати заряду. Збільшуються через використання кондиціонеру, тому споживання електроенергії знову росте, але не так сильно, як зимою. А тепер уявіть, скільки заробляють власники мереж зарядних комплексів. Десятки тисяч доларів прибутку щомісяця у багатьох містах України з населенням від 20 до 100 тисяч жителів є лише одна або кілька зарядних станцій. Хоча в таких містах дуже зручно пересуватися на бюджетних електромобілях, таких як Nissan Leaf, адже його невеликий об'єм акумулятора ідеально підходить для невеликих міст, де не потрібно долати великі відстані. Ви можете стати першими, хто створить мережу зарядних станцій у своєму місті і займе. Найкращі локації можна навіть розробити власний логотип і розміщувати його на зарядних станціях своєї мережі. Однак, щоб наша розповідь була чесною, ми розповімо про проблеми та підводні камені, з якими стикаються власники станцій в Україні. Головна проблема це загроза блекауту та планові відключення електрики, особливо у вечірні пікові години, що може призвести до втрати більшості клієнтів за добу. Другою поширеною проблемою для власників зарядних станцій є блокування станцій автомобілями з двигунами внутрішнього згоряння на жаль, у нашій країні досі немає культури не блокувати зарядні станції, якщо їх не використовуєш. І коли така культура з'явиться, невідомо. Це дуже незручно, коли електромобіліст не може зарядитися, а власник станції втрачає кошти через недобросовісне паркування. Проте в Україні є закон, що дозволяє паркуватися біля зарядних станцій тільки електромобілям або гібридам. Тому ми радимо, щоб уникнути постійних прохань. Паркувати автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння, встановити дорожні знаки, які попереджають про заборону паркування для неелектричного транспорту, і в разі порушення викликати поліцію. Ще одна проблема, з якою стикаються власники зарядних станцій в Україні, це крадіжка силових кабелів на зарядній станції. Справа в тому, що силові кабелі між конектором та зарядною станцією виглядають дуже товстими через велику кількість гумового покриття. Силовий кабель має працювати у важких. Кліматичних умовах він може лежати в калюжі, примерзати до землі, його можуть виривати з льоду, щоб поставити машину на зарядку. При цьому він повинен бути повністю цілим і не проводити струм назовні, для чого його покривають товстим шаром гуми. Але зловмисники, які полюють за кольоровими металами, впевнені, що там дуже багато міді. Вони зрізають такі кабелі на працюючих станціях, крадуть, опалюють і здають їх. Звичайно, якщо зарядна станція знаходиться в людному місці або на паркінгу, який знаходиться. Під охороною і обладнаний відеоспостереженням, то така загроза мінімальна. Однак у спальних районах у менш людних місцях загроза більша. Якщо дроти будуть вкрадені, власнику станції доведеться відновлювати їх за свій рахунок. Зарядні станції Єва Чарджерс постійно діагностують стан конекторів і передають дані на сервери. У разі якщо хтось зріже силові кабелі, станція сповістить про це охорону. В Україні вже п'ять людей засуджені за крадіжку силових дротів на зарядних Станціях. Інші проблеми можуть включати несподівані обставини. Наприклад, коли власник встановив зарядну станцію, вона стабільно працює та приносить прибуток, але раптом поряд з нею прориває трубу. Приїжджають комунальники, перекопують усі під'їзні шляхи та місяцями не поспішають все відремонтувати. У цей час зарядна станція не може працювати та приносити прибуток своєму власнику. Це всього лише особливості бізнесу зарядних станцій в Україні. Можливо, в інших країнах про такі які проблеми навіть не знають. Треба розуміти, що будь-який бізнес має купу проблем та підводних каменів, про які ви навіть не здогадуєтеся на початку. Враховуючи, що Україна знаходиться в стані війни. Будь-який бізнес може бути втрачений. Для порівняння розглянемо, що вигідніше: інвестувати в зарядні станції чи в нерухомість. За 20 тисяч доларів можна купити потужну, швидкісну зарядну станцію, Єви Чарджерс, знайти для неї місце та встановити її за ті ж 20 тисяч. Тисяч доларів можна придбати квартиру студію з не найкращим ремонтом. Як ми вже з'ясували, зарядна станція може окупитися за один рік. А от квартира студія, якщо здавати її в оренду за 250 доларів на місяць, окупиться лише за 6,5 років. На жаль, через війну вартість нерухомості на сході України значно впала. Люди не можуть продати нерухомість навіть за ті гроші, за які її купили. Багато нерухомості було знищено а в прифронтових містах через війну та. Та відтік населення немає попиту на оренду. Зарядні станції на сході України також потрапляли під обстріли. Деякі з них були знищені. Кількість клієнтів скоротилася. Проте власники зарядних станцій, особливо вартістю від 20 до 50 тисяч доларів, просто демонтували їх та перевезли на нові локації в більш безпечних регіонах України, зберігаючи свій бізнес з мінімальними втратами. Очевидно, що ключову роль у бізнесі на зарядних станціях відіграє локація. Ним роком в Україні буде все більше зарядних станцій і все менше місць, де їх можна встановити. Настане час, коли гарні локації будуть коштувати дорожче за обладнання. Найближчим часом Єва Чарджерс. Додасть у свій застосунок функцію, яка дозволить кожному клієнту запропонувати місце для встановлення зарядної станції та вибрати типи конекторів. Якщо в певному районі буде багато запитів, Єва Чарджерс почне шукати локації з необхідними енергетичними потужностями та інвесторів для встановлення станцій. Таким чином, ті, хто хоче створити власну мережу зарядних станцій, можуть купити у Єва Чарджерс не лише обладнання, але й готову локацію з необхідною потужною. Тужністю, прокладеними силовими кабелями та потенційною клієнтською базою. Якщо ви власник локації, яка ідеально підходить для встановлення зарядної станції, наприклад, кафе, торгові центри або супермаркету, і у вас є вільні енергетичні потужності, але ви не хочете займатися цим бізнесом, ви все одно можете зв'язатися з Єва Чарджерс. Ми знайдемо інвестора, який готовий встановити зарядну станцію на вашій локації. Кожен кіловат вашої електроенергії, який й буде використано, вам компенсують. Також ви отримаєте орендну плату за кожен використаний кіловат, як правило, у розмірі однієї гривні. Наприклад, якщо зарядна станція використала за місяць 2000 кіловат, кВт, ви отримаєте 2000 гривень. Якщо 5000 кіловат, кВт, то 5000 гривень абсолютно нічого не інвестуючи. Як бонус, ви отримуєте додаткових клієнтів у свій заклад, які приїжджають саме на зарядну станцію, а якщо її не буде, вони підуть до ваших конкурентів. У яких вона є, Єва Чарджерс планує модернізувати власну мережу зарядних станцій. Справа в тому, що американська корпорація Єва Чарджерс повністю придбала компанію Авто Ентерпрайз разом з усім майном, включаючи найбільшу в Україні мережу зарядних станцій, яка була створена протягом багатьох років і складається з великої кількості моделей, деякі з яких застаріли та потребують оновлення. Єва Чарджерс це не ребрендинг Авто Ентерпрайз, а нова для України українського ринку компанія зі Сполучених Штатів Америки, яка має зовсім інший підхід та вищі стандарти якості, кожен з наших постійних партнерів помітив, що зарядні станції Єва Чарджерс, хоча візуально схожі на Авто Ентерпрайз, працюють набагато краще. Це тому, що наші інженери вдосконалили станції Авто Ентерпрайз, виправивши всі недоліки та перетворивши їх на новий добре працюючий продукт у тому ж корпусі. Тож чому б не зробити те ж саме з уже працюючими в мережі? Мережі станціями, просто додавши в них нове та якісне обладнання. Але є певні нюанси: Єва Чарджерс інвестує насамперед у те, що неможливо знищити: програмне забезпечення, авторські права на конструкцію станцій. Проте інвестувати в модернізацію мережі в Україні під час війни американські інвестори не хочуть. Тому для оновлення мережі зарядних станцій вирішено залучати українських інвесторів. Кожен з вас може ними стати. Вам просто потрібно укласти контракт з Єва Чарджерс та інформації. Інвестувати гроші в модернізацію вже працюючої станції. Спеціалісти компанії перефарбують та ребрендують корпус, встановлять більш потужне обладнання. Іноді вдається зробити станцію в п'ять разів потужнішою, не змінюючи корпусу. Але тут все залежить від локації та її енергетичних можливостей. На станцію буде додано GBT-конектор для зарядки китайських авто. Інноваційні контролери в чотири рази потужніші силові модулі перетворювачі з AC в DC, вакуумні вхідні контактори та сучасну цифрову систему захисту. Для клієнтів, які придбали зарядну станцію в Auto Enterprise від трьох до восьми років тому назад, і вважають, що вона вже застаріла, у нас є вигідна пропозиція: Trade-in. Єва Chargers зарахує застарілу зарядну станцію по залишковій вартості при купівлі нової зарядної станції, сучасне. Більш якісними комплектуючими та дає два роки гарантії на нове обладнання. Після модернізації станції ви починаєте працювати з Єва Чарджерс як партнер у форматі 50 на 50. Якщо ви купували зарядну станцію Auto Enterprise і вважаєте, що вона застаріла та потребує модернізації. Звертайтеся до Єва Чарджерс. Вашу станцію вдасться зробити більш сучасною, навіть без зміни корпусу. Якщо у вас зарядна станція іншого виробника, ви також можете звернутися до Єва. Chargers, і вашу станцію буде оновлено та зроблено більш сучасною. Можна довго сперечатися, наскільки це прибутковий бізнес і чи варто ним займатися, але кожного року в Україні встановлюються тисячі нових зарядних станцій. Якщо в це інвестують, значить це вигідно. Однозначно можна сказати, що в Україні буде створена гарна мережа зарядних станцій, а ви можете приєднатися та будувати інфраструктуру своєї країни, заробляючи на цьому. Додамо, що 80% людей які купили зарядну станцію Єва Чарджерс, гарантовано повернуться за другою, третьою і так далі. Людей приваблює в цьому бізнесі те, що він приносить постійний прибуток і при цьому не потребує значних затрат часу. Ідеальний варіант для інвестування грошей і отримання пасивного доходу.